Сильний вітер наробив шкоди на Прикарпатті. Є травмовані. У Косівському районі на 8-річного хлопчика впало дерево, коли той грався на березі річки. Визволяти дитину з-під завалів батькам довелося за допомогою бензопили. Нині його доправили у Івано-Франківську обласну дитячу клінічну лікарню. Діагноз – множинні переломи тазу і стегна. Лікарі констатують, стан хлопчика важкий, але стабільний, з помітним покращенням. Наразі йому збираються провести операцію. Хлопчик свідомості, в нього пошкоджені власти отіки таз та стегно, внутрішні органи по наших попередніх заключеннях не пошкоджені, органи дихання, центральна нервова система також. Дитині планується оперативне втручання, об'єм та, скажімо, час його проведення будемо визначені трошки пізніше. Загалом через негоду на Івано-Франківщині повністю знеструмлено 14 населених пунктів, 28 частково. Усе через повалені гілки, які пошкодили лінії електропередач. В обленерго кажуть, найбільше дісталося гірським районам – Верховинському, Снятинському та території Яремчанської міської ради. Відновити електропостачання енергетики планують до кінця сьогоднішнього дня. Так само вимкнень є багато і у Калуші, і в Долині, і в Снятині. Навколо Франківська селисецька філія, котра працює у нас в Тисманицькому районі, також має багато вимкнень, але тут все ближче і доступніше. Працюємо в режимі ліквідації аварії ще з вчорашнього дня. Всі наші бригади задіяні вчора і сьогодні на ліквідації наслідків цієї стихії. Стихія не оминула також Івано-Франківськ. В місті повалило дерева і гілки. Постраждали як паркани, так і автомобілі мешканців. Дерева падали як на проїжджі частини доріг, так було і пошкоджено автомобілі. Зокрема, в місті Івано-Франківську було пошкоджено автомобілі, які знаходились по вулиці Урожайній та Млинарській, та в селі Павлівка Тисманицького району. Сильний вітер на території області протримається до кінця дня. Відтак рятувальники просять прикарпатців без потреби не виходити на вулицю. А якщо вже вийшли, то не ходити близько до будинків і триматися осторонь старих дерев. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.